Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Зараз з нами на зв'язку Сергій Рахманін, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а також народний депутат. Пане Сергію, добрий день, чи чуєте ви нас? Добрий день, ми з України. Це правда. Перше, що хочу вас запитати, нещодавно, сьогодні радник голови Офісу Президента Михайла Подоляк, він написав так, що тактикою РФ є, по-перше, в'язкі позиційні бої на лініях фронтів, по-друге, це локальні казани, ці котли, так, для мирних громадян, потім прицільні удари по об'єктах для укриття цивільних, а також затягування рішень щодо гуманітарних коридорів. Як вам здається, чи це правильно описує тактику Росії? Як би ви змогли її оцінити? В загальних рисах так. Можна чіплятися до якихось деталей, але, в принципі, воно саме так і виглядає. Річ у тім, що наступ у них захлинувся, вони зараз відчувають гостру потребу в ресурсах, людських, матеріальних, перш за все, в пальному боєкомплектах. Вони не розраховували на таку інтенсивні бої, на такий високий рівень напруги і на таку відсіч. Вони намагаються підтягувати резерви, але українська розвідка достатньо чітко працює, так само, як українська артилерія. Колони намагаються розпорошувати, знищувати. Ми прицільно працюємо по центрах зв'язку, по засобах радіоактивної боротьби, головне по оцих каналах, оцих ланцюжках постачання, палива, боєкомплекти. І тому для того, щоб оговтатись, перевести подих, вони от здаються до єдиної можливої тактики. Вони окопуються на тих позиціях, на яких вони є. І для того, щоб убезпечити себе від обстрілів нашої артилерії, від нашої авіації, вони намагаються використовувати як живий щит цивільне населення. І другий момент, це правда, вони тягнуть розв'язання питання по гуманітарних коридорах, вони в такий спосіб намагаються чинити тиск на українське керівництво для того, щоб змусити їх піти на певні поступки, на певні шаги, на певні кроки на зустріч. Тому, в принципі, да, тактика саме така. Питання тільки в тому, наскільки швидко їм вдасться відновити боєздатність тих БТГР, які були частково знищені або втратили боєздатність під час інтенсивних боїв з українськими збройними силами. А чи є у нас прогнози щодо цього? Як ми зі свого боку прогнозуємо, коли це може бути відновлено? Зрозуміло, що ми маємо планувати наші дії стосовно саме цих дат. Дивіться, я на 15-й день вторгнення, коли мене запитували, умовно кажучи, про якісь там осяжні прогнози, тому що довгострокові прогнози дуже важко робити в умовах війни, тим більше такої достатньо інтенсивної, такої жорстокої. Я говорю про те, що нам принципово важливо втриматися протягом найближчих 2 тижнів і дуже важливо відстояти місяць. Чому я називав саме такі дати? Тому що за попередньою інформацією саме стільки потрібно росіянам для того, щоб відновити ресурси і, умовно кажучи, не втратити остаточну ініціативу. От якщо протягом найближчих кількох тижнів їм не вдасться суттєво підсилитися, перш за все, на людськими ресурсами і резервами матеріально-технічними, то, можливо, нам вдасться добитися певного переламу. Тому що це буде позначатися на і морально-психологічних якостях російських військових, і, відповідно, на можливостях наших військових, яким буде легше впоратися з агресором. А от те, що вони саме так, ми бачимо, те, що вони б'ють по цивільних районах, так, те, що вони закидують ракетами, бомбардують міста, то це таке примушення до миру, правильно? Чому я це питаю? Деякі експерти так кажуть про те, що таким чином вони хочуть нібито примусити Україну до, підписання якогось мирного договору, але є також експерти, які кажуть, що насправді ніякий мирний договір не є для них, для росіян не є пріоритетом, що насправді пріоритетом є те, що і було, так? Це там скинення центральної влади, захоплення наших територій і там встановлення контролю над ними. От як ви гадаєте, Чи вірите ви в такий мирний договір, чернетки якого там з'являються вже там в американських, наприклад, медіа? Давайте по черзі. Почнемо з того, що вони справді намагаються збільшити кількість жертв серед цивільного населення, сподіваючись, що суттєве збільшення втрат, суттєве збільшення загиблих від обстрілів і бомбардувань, воно змусить українських очільників, перш за все президента, піти на певні поступки для того, щоб, припинити масове кровопролиття.
це психологічний тиск. Другий момент. Якщо ми говоримо про перемовини, то чіткого порядку денного там ще поки немає. Те, що відбувається зараз, це обмін позиціями. Знову це так. А предметно, конкретно, на перемовинах, наскільки я знаю, ведеться розмова винятково про гуманітарні коридори, бодай там, де цих можливо пробити, тому що росіяни дуже неохоче на це йдуть. І друге, це обговорення питання, бодай, якогось поверхневого загального контролю над об'єктами атомної енергетики. Оце от поточні питання, які неможливо, на жаль, розв'язати без участі росіян. При тому, що учасники перемовин з нашого боку прекрасно розуміють, що йдеться про перемовини з агресором. Але, на жаль, ці питання без їхньої участі говорити неможливо. Якщо ми говоримо про якісь далекосяжні перспективи, то поки що немає. Росіяни не посилаються своїх позицій, Україна теж не поступається своїми позиціями. Єдине, що з огляду на величезні втрати, які вже масштаб яких і масштаб наслідків російська сторона вже набагато краще усвідомлює, ніж це було на початку агресії, вони вже, умовно кажучи, рівень, характер їх вимог стає, ну таким, скажімо так, більш гнучким. Тому що вони для себе вже, в принципі, торять якийсь такий варіант зберегти обличчя і видати за перемогу навіть фактичну поразку. Це насправді є. Але це, скажімо так, це позиція учасників перемовного процесу і людей, які навколо їх стоять. Що в голові у Путіна, наскільки він готовий взагалі поступатися, чи він готовий битися до останнього російського солдата, це знає тільки Путін. Зрозуміло. Вчора в нашому ефірі народний депутат Сергій Тарута заявив про те, що Маріуполь оточили 12-14, ну по його оцінкам від 12 до 14 тисяч елітних військових Російської Федерації, та бомби скидають 25 літаків. Чи можна це підтвердити? Я не думаю, що хтось, крім вузького кола військових, знає точну чисельність особового складу, який дислокується в Маріуполі та поблизу нього, і точно знає кількість засобів авіаційних, які бомблять українські міста, зокрема Маріуполь. В будь-якому разі йдеться про справді дуже велике угрупування, яке дуже успішно перемелюють наша морська піхота і загін спеціального призначення «Азов». Але насправді там перевага чисельна на боці росіян. Вони дуже повільно, але просуваються всередину міста. Там ситуація дуже складна, і кількість бомбардувань, вона не зменшується, а тільки посилюється. Насправді вони зараз, там авіація працює трохи менше, тому що російські пілоти взагалі частіше відмовляються робити бойові виліти, тому що вони знають статистику втрат російської авіації. Але вони дуже активно працюють важкою артилерією. Там працюють САУ, працюють гаубіци до 30-ти. І тому масштаб знищень, справді, неймовірний. Ну, фактично, місто стирають з лиця землі, його вже практично не існує. Тому ситуація там справді дуже критична, дуже загрозлива. Маріуполь дуже важливий з точки зору стратегічної населений пункт для взагалі для всієї операції, для всього перебігу подій під час цієї війни. Тому чим довше він протримається, чим більше він перемеле російських військ, тим простіше буде іншим частинам і підрозділам українських збройних сил, які дислокуються в Донецькій, Луганській області. Тому що там теж дуже складна ситуація, там теж дуже інтенсивні бої. Єдине, що ми маємо докласти всіх зусиль, це стосується абсолютно кожного. Але в першу чергу, що, звісно, стосується наших дипломатів, наших політиків, щоб залучати всіх, кого можливо, от просто всіх, для того, щоб все-таки забезпечити евакуацію мирного населення, яке, ну, будемо називати речі своїми іменами, воно вже зараз п'є воду з калюж і фактично не має медикаментів і їжі. Тобто там вже не на межі гуманітарної катастрофи, там повна гуманітарна катастрофа. І треба бити на сполох, треба просто згуртовувати всю світову спільноту, щоб зупинити цей нацизм і врятувати хоча б більшу частину населення Маріуполя, яке росіяни просто приклали на смерть. Ви знаєте, ну, насправді, там вже ж наші слухачі там дуже багато запитують, в них є таке запитання вже щодо Маріуполя, ми знаємо, що там дуже-дуже критична ситуація. Так от, чи могли ви пояснити нашим слухачам, чому зараз українським військам так, ну, важко зробити коридор для того, щоб допомогти оцим воїнам, які зараз захищають Маріуполь?
Розумієте, коли почалася війна, значна частина, фактично найбільш боєздатна частина Збройних сил була дислокована саме в зоні операції проведення операції об'єднаних сил. Тобто там дислокувалася певна кількість бригад найбільш боєздатних, тому що за попередніми розрахунками, за логікою, основний удар планувався саме там. Хоча знали і готувалися до цього, але все-таки з військової точки зору виходячи, виходило з того, що найбільший, найважчий удар буде саме там. І зараз те угрупування, яке через те, що відбулося масштабне вторгнення, це угрупування, воно не те, щоб відрізане, воно не відрізане, тому що ми все ще контролюємо дорогу з Ізюма на Краматорськ, але це угрупування, воно в напівкільці, і кожна з військових частин, яка б'ється на території Донецької, Луганської областей, вона виконує свої бойові завдання і можливість підсилити ресурсами те угрупування, яке захищає Маріуполь, зараз фізично можливості немає. Це наскільки я розумію. Тобто, безумовно, така можливість залишається, можливість деблокади, але з огляду на величезну чисельну перевагу інтенсивних боїв скрізь в Донецькій, в Луганській областях, зараз така можливість, наскільки розумію, не є реалістичною. Я не долучений до оперативної інформації, я не маю всю повноту інформації, бо вона зараз є цілком таємною за законом воєнного часу і не підлягає оприлюдненню, але навіть по загальній інформації, по тій інформації, яку я маю, яку можу оприлюднювати, зараз буде достатньо складно пробити коридор, достатньо широкий, достатньо безпечний для того, щоб і вивести цивільне населення, і забезпечити вихід частин Збройних сил України, якщо буде загроза повного оточення. Там дуже складна ситуація. Більше того, через те, що саме в цій частині панування російської авіації є більш серйозним, ніж нарешті території України, це ще й величезний ризик знищення колон, в тому числі цивільних, якщо вони будуть виходити з міста. Зрозуміло. От вчора США підтвердили військову допомогу Україні, так, і що вони нададуть там і «Стінгери», і «Джавеліни», і ППО. І це військова допомога там на 800 мільйонів доларів. А скільки взагалі це чекати? Ну, тобто, от зараз, коли вони це підтвердили, скільки ми маємо чекати? Мається на увазі, коли вона може з'явитися в Україні, як ви гадаєте? Ну, дивіться, по-перше, ця інформація є закритою. Терміни постачання. Американці свідомо пішли на те, щоб не, скажімо так, не засекречувати, не втаємничувати специфікацію, тобто ті вироби, які вони готові постачати, вони їх оприлюднили спеціально. Це ще й засіб психологічного тиску на росіян і засіб, скажімо так, морального заохочення українських збройних сил. Але як, коли, якими маршрутами це буде робитися, які терміни, це не обговорюється, це не оприлюднюється широко. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Тепер дивіться, стосовно того, що «Стінгери» і «Джавеліни» – це прекрасна річ, але вона є помічною. Так само, як і комплекси ОСА, і тим більше «Ігла» – це речі, які, в принципі, суттєво не змінюють ситуацію. Принциповим, ключовим і вкрай важливим є згода принципова Сполучених Штатів дати дозвіл, надати можливість передавати Україні комплекси С-300. Оце реальна перемога. Більше того, ще тиждень тому це вважалося нереалістичним, але я завжди казав, що кожен день нашого спротиву збільшує наші шанси на отримання реальної допомоги. Це можливість суттєво посилити спроможності нашої протиповітряної оборони. Словаччина погодилася надати нам ці комплекси, а взамін вони отримують розміщення на своїй території американських комплексів «Петріот». Перевага С-300, тому що вона працює дуже ефективно, щоб ви розуміли, от відносний спокій, я розумію, що не можна говорити про спокій, але реально це відносний спокій нашого неба. Те, що у нас бомбардування не є килимовим, не є цілодобовим, це якраз дуже ефективна робота нашої ППО, основу якої складають якраз комплекси С-300. Тому нашим фахівцям не треба буде перевчатися, витрачати зайвий час на того, щоб просто приступити до роботи. Питання тільки в тому, наскільки швидко оперативно буде забезпечено постачання цих комплексів і поставлення їх на бойове чергування. Тобто на підготовку до безпосередньої роботи по російській авіації, по російських ракетах.
Ну, ми також багато говорили, знаєте, про те, чи приєднається Китай до того, щоб ну, допомогти Росії. Там спершу з'явилася ця інформація про те, що Росія звернулася по допомогу, потім Китай це спростував, потім американські медіа сказали, що ні, вони нададуть їм, нададуть Росії якусь військову допомогу. Ну і зараз з'явилася новина, що посол Китаю в Україні Фан Сяньчжун, він заявив, що Китай ніколи не нападатиме на Україну. Чи можемо ми вірити цим словам шановного посла Китаю? Давайте так, одна заява не суперечить іншій. А Китай зараз головний вигоденабувач в світі від цієї війни. Він єдиний реальний такий, знаєте, важковик, фактичний союзник Росії. Він це розуміє, він цим користається. Насправді, чим довше триватиме ця війна, чим більше потерпатиме Росія, тим більше вигоди отримує Китай. Він зараз суттєвим дисконтом закуповує російські енергоносії. Він зараз, фактично, Росія буде залежати від постачань цілої низки критичних товарів саме з боку Китаю, тому що з інших джерел вони це отримувати не зможуть. І тому Китай, в принципі, Китаю ця ситуація вигідна. Китай, зрозуміло, ніколи не піде на відвертий воєнний союз з Росією в українській війні. Він ніколи не постачатиме туди озброєння, чи техніки, чи тим більше військовослужбовців. Це виключено, тому що це Китаю абсолютно не потрібно, але менше з тим, я думаю, що я впевнений, що росіяни зверталися по нього до Китаю по допомогу, і не виключаю, що таку допомогу Китай надасть. Але йдеться не про озброєння, не про техніку, не про боєприпаси. Насправді цього залізячого росіян вистачить ще надовго, як не сумно. А йдеться про абсолютно конкретні речі. Йдеться про передання певних критичних матеріалів, про економічну допомогу. Йдеться про, як не дивно, у росіян зараз цим проблема, про готові сухпайки, тобто готова їжа. У росіян, яка годувалася до повноцінної масштабної війни з Україною, виявилася нестача достатніх запасів продовольства для того, щоб годувати свою армію. Ну і також з'явилася новина про те, що насправді оці сухпайки, що їх продають зараз на російських сайтах по $3, то може ще в цьому є, так, в цьому ну, там є причина? Вони розкрадалися, воно постачалося неналежним чином, більше того, росіяни видавали ці сухпайки, там, умовно кажучи, з розрахунку там на тиждень, максимум на два, вони не розраховували, що війна настільки затягнеться. Тобто про це ніхто особливо не дбав, і питання от в величезних об'ємах, величезних обсягах готової їжі, яку можна швидко передати і швидко використати, в них, як виявилось, достатніх запасів немає. Крім того, вони, наскільки я знаю, цікавляться безпілотними літальними апаратами, з якими, ну, сучасними, яких, як виявилося, росіян теж певна нестача. Але наскільки Китай буде готовий це надавати, це величезне питання, тому що, наскільки я знаю, американці по своїх каналах попередили Китай, що в такому випадку вони вважатимуть це як співучасть в агресії, і це викличе додаткові санкції щодо Китаю. Тобто вони будуть утримуватися від таких різких кроків, але те, що вони росіянам надаватимуть допомогу, це 100%. І так само 100%, що за кожен наданий, не знаю, там юань, вони з росіян скачають набагато більше, і росіянам нема куди дітися, бо єдиний союзник їх – це Китай. От тільки що з'явилася новина про те, що росіяни знову обстріляли житлові квартали Чернігова, що є загиблі та поранені, і також відомо, що серед загиблих є громадянин США. Ми вже бачили те, що, ну, по-перше, загинули двоє журналістів американських, Брент Рено та оператор Fox News, я перепрошую, зараз я не зможу згадати ім'я. Чи може саме США зреагувати на те, що їхні громадяни вже гинуть тут в Україні? Чи може це щось змінити, як ви гадаєте? Ну, давайте так, ще хочу запитувати, чи буде США втручатися воєнним шляхом в російсько-української війни? Ні, не буде. І загибель американських громадян із юридичної, і з політичної точки зору нічого не змінює. Це змінює з точки зору суспільної. Загибель американських громадян на території України від зброї російських загарбників, воно буде посилювати хвилю обурення американського суспільства. Відповідно, це означатиме більший тиск на американців, на Білий Дім, для того, щоб вимагати від них більш активної допомоги українцям, це може вплинути.
Я зрозумів. Я ще, знаєте, хотів поговорити з вами про так званих кадировців. Так, нас дуже багато ними лякали. Потім ми бачили, що насправді це такий же міф, як і така велич російської армії. Яку роль, чи відомо вам, яку роль саме вони зараз відіграють? Тому що є інформація про те, що насправді вони не приймають участь у боях. Вони просто там фотографуються, і було зрозуміло, що це, наприклад, робиться у Білорусі. Рамзан Кадиров не був у Києві, під Києвом. Тобто відео, яке зняте нібито десь там, наприклад, у Бучі, ні, воно було знято у Грозному. Тож, яку зараз роль вони відіграють? Чи це просто психологічний прийом про те, що, знаєте, ми зараз вам тут відправимо якихось там шалених суперменів, які вас покрушать? Знаєте, тут їх назвали вже інстаграм-спецназом. Я думаю, що це найбільш вичерпна і влучна характеристика, яку можна надати цим підрозділам. Я б взагалі не зациклювався на кадирівцях, на сирійських найманцях та на інших якихось там підрозділах, які беруть чи можуть брати участь в російсько-українській війні. Насправді, сучасна війна виграється не підрозділами, крім з кого вони не комплектувалися. Будь-який підрозділ, навіть дуже фаховий, там, дуже вишколений, він виконує конкретні локальні завдання. Сучасна війна виграється розвідкою, авіацією, протиповітряної оборони, радіоелектронними засобами боротьби, ну і, безумовно, дипломатію теж. Вона завжди йде поруч з військовими. Тому будуть тут кадирівці, не будуть тут кадирівці, буде їх 100, буде їх 2000, чи їх не буде взагалі, це на перебіг подій жодним чином не вплине. Ну, їх перемолотили якусь певну частину, наскільки знаю, ну, з'являться ще, перемолотять ще. Вважати їх якимись суперменами, насправді смішно, і навіть якби це було так, знаєте, скільки у нас суперменів перемолотили під Сумами, Черніговом і Маріуполем? Тому я б взагалі не звертав увагу на це. Це, знаєте, така більше медійна історія, ніж насправді реальна, яка потребує там обговорення чи голови. Так, це саме медійна історія, я про це і говорю, що там сьогодні видання The Economist саме опублікувало таку велику статтю про те, що це все міфи, це просто, ну, така легенда, типу красива. А ви вже говорили про те, що в нас також є інформація від інших експертів про те, що російські пілоти, вони відмовляються піднімати свої літаки в небо, ну, тому що вони бачать, що їхні так звані товариші не повертаються з завдань. А також з'явилася інформація, що нібито, я не знаю, можливо, це ми розповсюджуємо цю інформацію, про те, що солдати російської окупаційної армії, що вони шукають українські патрони, щоб собі там прострелити ноги і потрапити до шпиталя. Чи є у нас така інформація? Ну, це насправді про моральний стан саме наших ворогів. Ну, це свідчить перехоплення. Були оприлюднені, якщо не помиляюся, Служби безпеки України. Я підстав вважати, що це перехоплення дійсне, що воно реалістичне. А насправді тут нічого нового немає. Те саме робили російські солдати в Чечні для того, щоб мати можливість евакуюватися з зони бойових дій. Так що це достатньо старий трюк, і цілком можливо, що вони до цього вдаватимуться. Насправді, якщо говорити про моральний дух, то я все підставив вважати, що там справді йде певна дезорганізація, певний розклад, але я не перебільшував масштабі цього розкладу. Поясню чому, тому що у Росії все одно величезний ресурс, і попри те, що є величезна кількість вбитих, ранених, дезертирів, полонених, самострілів, все одно вони достатньо все ще в змозі забезпечити певним ресурсом. Якість цього ресурсу, так, це питання, але у росіян формула перемог, вона не змінювалася протягом століть. Баби ще наражають. Та зрозуміло. Тому я би просто, ну, чесно, застерігав від певної легковажності, від таких, знаєте, шапкозакадацьких настроїв, що російська армія розклалася, і ми зустрінемо Великдень у Кремлі. Все достатньо складно. Так, у нас є всі підстави вважати, що ми наближаємось до певного перелому і психологічного, і, що головне, військового, але їх все ще багато. І попри, я ж кажу, певні достатньо масові випадки і дезертирства, і здачі в полон, вони все ще спираються на достатньо велику кількість непогано озброєних людей, в яких, щоправда, я про це говорив, вже поступово черпаються ресурси, а підвезення їх ускладнюється через те, що дуже ефективно працює наша розвідка, наша артилерія, наша авіація.
А от щодо легковажності, чи може більше оптимізму, ми бачимо насправді, що навіть коли ми розмовляємо з експертами, коли ми вмикаємо там, не знаю, спікерів з Америки чи то з Європи, то ми бачимо, що вони набагато песимістичніше дивляться на хід війни України з Росією, ніж ми тут в Україні. От чи є у вас пояснення, чому ми набагато оптимістичніші, ніж там якісь експерти з США? Ну, пояснення складне і просте водночас. Вони їх бояться, а нам вже нема чого боятися, ми з ними воюємо. Більше того, ну, ми просто воюємо, і ми їх били, б'ємо і будемо бути надалі. От і вся логіка. Вони на це дивляться в телевізор, а ми дивимося на власні очі. У нас війна зараз у всіх поруч, у когось далі, у когось ближче, але в Україні зараз немає жодного безпечного місця, і війна стала буденністю. І у нас часів на сумніви, забобони і перестороги просто нема. У нас війна – це вибір. Або ми, або нас. Або перемога, або знищення. Тому що про знищення держави не думає жодна людина в цій країні. Ми не беремо в розрахунок там невелику кількість колаборантів, яких просто вони в межах похибки. І тому у нас інших варіантів нема. А якщо людина налаштована на перемогу, то рано чи пізно вона цю перемогу здобуде. Питання лише в ціні і в часі. А для них це далеко. Вони оперують цифрами. Вони дивляться на 140 мільйонів населення, вони дивляться на мільйонну армію з практично необмеженим резервом, вони дивляться на кількість бронетехніки, авіації та інших ласощів, і вони суто математично, у них виникає сумнів, чи вистачить у України ресурсу все це перемолоти одноосібно. Зрозуміло, що не вистачить. Але, ще раз кажу, кожен день нашого спротиву, кожна наша перемога, кожен спалений танк, кожна збита вертушка, кожен загиблий полонений агресор – це ще один крок переконувати Захід у двох дуже простих речах. Україна буде стояти стільки, скільки треба, а Б – Путін не безсмертний, а його армія не є непереможною. Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Чим довше будемо старатися, тим краще ми переконаємо наших західних партнерів. Дякую. Сергію, дякую дуже. З нами на зв'язку був Сергій Рахманін, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.